Добрий день, пані та панове. З вами Ancranian.com. Я Антон. Я Толік, то Антон. А я Антон, а то Толік. Так. Сьогодні 14 липня, неділя. І ми декілька днів в таборі на Новицькому замку. Ось уже всі пропахли димом. Цього на відео, правда, не видно. Але... А сьогодні вибрались в файне місто Ужгород, аби зустрітися із Сергієм Пішковцем, нашим гостем на відео, і поговорити про його сайт Inspired.com.ua і те, чому люди його читають, і чому він дуже цікавий. Ось, давай, Толік, питай. Так, то в мене перше питання, насправді, у всіх програмістів, взагалі, у всіх таких проєктах виникає ідея, як ти вигадав, як тобі це залетіло до голови, як ти зібрався з силами, як переборов оту лінь, котра кожного ранку каже, залишись в ліжечку, тут тепло. Як ти це почав робити? Так, да, про лінь дуже гарно підмічено, тому що я особисто знайомий з цією лінією, думаю, як і кожен з вас. Ну, насправді все дуже просто прийшло в голову. Я зрозумів, що треба людям мати сайт, де вони будуть знати, що там є лише щось хороше, немає нічого поганого, немає обридлої нам усім політики і релігії, і інших тем, які дуже розбуркують уяву людей. І, ну, і власне, я створив цей сайт і в той же день зареєстрував домен. І ось вже сайту 3,5 роки цього літа. Тобто просто сидів собі такий, п'єш з гарнятка чай, такий, типу, хо-хо! Inspired.com. Майже так і виглядає. Ну, з Ancranian.com теж приблизно. Ну так. Ну ми ще десь тиждень сперечались про того, як то назвати, насправді. Так, ну про назву ми ще окремо якось розкажемо. Так. Але дивись, Сергій, Inspired.com.ua читають купа людей. І в соціальних мережах, і на самому сайті. І, зокрема, багато пишуть про подорожі. Ти власноруч пишеш, і ще інші люди пишуть для сайту, так? І це збирає дуже велику кількість інтересу. Як думаєш, чому люди читають про подорожі взагалі? Тому що, ну, половина людей, які читають про подорожі, самі люблять подорожувати, а інша половина або не можуть, або не хочуть, але вони дуже-дуже раді дізнаватися про досвід інших людей. І, ну, от представте собі, людина сидить десь там в якомусь душному офісі і читає, як хтось подорожує там автостопом, наприклад, там не особливо витрачаючи на це якісь кошти, і їй це дуже гріє душу, і їй це дуже цікаво, я думаю. Знаєш, я коли сижу в душному офісі в себе і читаю про те, як якась зараза подорожує автостопом, а я ні. І дуже плекає заздрість. Так, да. У мене це плекає дуже чесно заздрість. Ой, краще, ви прослухали ідею Ancranian.com десь в 30 секундах. Так. То, що не вийшло у нас. Розкажи, будь ласка, от як сайт розвивався, скільки вже часу пройшло і як ти ще залучаєш людей до роботи над ним? Люди приходять дуже-дуже органічно, ми просто з ними списуємось. Зазвичай це всі ті, хто нас читають, але ті, хто хочуть не тільки читати, але й щось писати. Тобто людина пише: о, привіт, дуже класний сайт, а я роблю те і те, а я можу написати про те і те. Я дивлюся, якщо у нас з людиною співпадає розуміння, співпадають бачення ідеї, того, як це мусить да, бути, то ми з радістю беремо когось нового в свою. Тобто ключ в тому, що людина повинна щось запропонувати вже, щоб вона мусить мати якесь своє бажання. Бували, звісно, люди, які зовсім без досвіду, які не мали за плечима чогось особливого, але інколи навіть з таких партнерств може виходити якось дуже класно. Ще таке питання, слухай, ну, кльово ти там виключаєш собі. Зареєстрував домен, але ну насправді в цей момент ніхто про тебе не знає. Та то як ти збирав аудиторію, як ти збирав ці статті, де ти? Як ти з тим розвернувся? Як ти подолав цей страх? Це в мене зайняло дуже-дуже багато часу, скільки. Аби це розкрутити. Так, да, перший, ну за весь час існування проекту ми не і я не платив жодної копійки за якусь рекламу. Ми розвивалися абсолютно вірусно. Да, самостійно, тобто ну, ми не залучали якихось промо-ресурсів. І це зайняло досить багато часу. Ну, звісно, якщо у вас є можливості для реклами, то це може зайняти там менше часу. А в нас на це пішло
рік-два, можливо, десь так. Ну, коротше, це і є правило автостопника. Час – це гроші, гроші – це час, і вони конвертовані. Насправді. А, і ще в кінці липня, буквально за тиждень, ти мені писав, стартує Inspired експедиція через Карпати. Ось розкажи, будь ласка, що це буде за подорож, хто піде і як цей проект буде висвітлювати? На що вони підуть туди? На що вони підуть, я думаю, це їх краще питати, але розкажу про те, як це взагалі стартувало. Так, про експедицію. Минулого року я познайомився з одним мандрівником, який також любить дуже автостоп, який має про що розказати, і він поділив вся ідею, що Сергій, наступного року я планую з друзями пройти через Карпати всі, ну, українські Карпати, з заходу на схід, пішки. І він спитав, ну, чи можемо ми якось співпрацювати. Я кажу, це дуже хороша ідея. І ми домовились, що цього року ми зробимо такий спецпроект, ніби, і все-таки сталося. Він знайшов ще одного друга, ще одну подругу, і вони втрьох будуть йти з заходу на схід пішки, кілометрів десь 500, здається, і час від часу вони будуть спускатися в міста, там, в села, і писати лайв-звіт на наш сайт разом з фотографіями вбивати і текстами. Так, вбивати невинних ведмедів. Випивати їх воду. Yeah. Воду. Найстрашніший злочин. Ти. Yeah, випити воду ведмедя. З'їсти медові запаси. Задумались про ведмедів? Так, щось страшне, чесно. Думаю, як же росіяни так вижили без ведмедів. Так, так що бачите таких проєктів, на яких висвітлюються подорожі, і мандрівники діляться тим, як їх подорож відбувається, все більше в реальному часі стає більше, і людям це цікаво читати. Ось, тому сподіваємось, що вас зацікавить наш проєкт Uncranian.com, і ви про нього прочитаєте і на нашому сайті, і на сторінках Inspired.com.ua, а також підписуйтесь для щоденної порції натхнення. Так, у нас є вже RSS. У нас була RSS, але тепер я зробив кнопочку RSS. Так, а як вона працює? Вона як працює? XML-ки кидає просто в рідер. Пояснив. Так що, ось. Ще щось хочеш сказати толково? Так, ребята, давайте шукайте нас ВКонтакті, шукайте нас на Фейсбуці. Пишіть нам, якщо у вас є якісь ідеї, цікаві пропозиції. Та й просто приємні листи, там Толя, Антоха, ви кльові ребята. Це дуже сильно надихає, допомагає, та такі ставте лайки. Типу, і шукайте нас в Європі. Ось у нас в гостях на Uncranian.com сьогодні був Сергій Пішковці, автор і головний редактор сайту Inspired.com.ua. А я зі свого боку бажаю вам гарної подорожі і сподіваюся, що це далеко не остання ваша подорож, і ви в ній знайдете чимало цікавого і поділитеся всім цим цікавим з читачами і глядачами. Спасибі, Сергій. Дякую вам. Тобі також класної подорожі в Латвію на фестиваль і, може, спробуй автостоп. Дякую, я дуже хочу. Правда? А бачите навіть він? Ну, я якийсь, до речі, стопок знайшов 100 крон і 20 фунтів стерлінгів на дорозі. Якщо в подорож можна багато чого знайти. Заробити можна. Заробити. Краудфандинг. Так що, хлопці, дівчата, привіт вам із класного міста Ужгород, ріки Уж. Ось, класного літа. Так, вельми дякую. Це були Антон і Толік, Uncranian.com, Сергій, Inspired.com.ua. Па-па. Па-па.